Привіт! Вітаємо вас у програмі «Безсоння». У мене проблеми зі сном. Я не можу відрізнити своє життя наяву від снів. Привіт! Вітаємо вас у програмі «Безсоння». Marvel Studios представляє. Я божеволію. Ти просто нікчема. Ти не вдаха? Стіві. Я Стівен. Я не відрізняю реальність від сну. Дякую. Загубив контактну лінзу. Сподіваюся, знайдете. Я також. Цього березня. Слухаю. О, господи, ти живий? Та що з тобою, Марк? Чому ви звете мене Марком? Це, мабуть, дуже важко. Голоси у твоїй голові. Замокни! Хаос оволодів тобою. Так прийми його. Місячний лицар. Отже, хто хоче почати? Містер Барнс, чи вас дратує Сем? 15 секунд до стрибка. То який у нас план? Гей! Клас. Студія Marvel представляє. Супергерої не мають права на існування. Я збираюся поставити крапку в цій історії. Наш світ немов збожеволів. З чого почнемо? 19 березня. Бак, у мене є план. Та невже? Який? Знову ви двоє. Дівчисько надерло тобі дупу. Та я... «Сокіл та зимовий солдат». Прем'єра оригінального серіалу 19 березня. Бачите? Це зовсім не складно. Гаразд. То що ви робите? Граєте в дивоглядки? Просто кліпніть. Боже правий. Як діти, їй-богу. Я знаю, що це за місце. Вартові часу збудували справжній цирк. І я бачу, що клоуни ідеально грають свої ролі. Майстер метафор. Я в захваті. Ти здаєшся розумним. Так і є. Я знаю. Чудово. Чудово. Підпишіть слова, які ви сказали впродовж життя. Це абсурд. І ці теж. Це абсурд. Кіностудія Marvel представляє. Ми оберігаємо належний плин часу. Ти підняв тесеракт, змінив реальність. Тому допоможи це виправити. Чому я? Потрібні твої унікальні здібності, Локі. А зброю дасте? Ні.
11 червня. Ви дійсно вірите в цей варіант, Локі? На щастя, він вірить у себе за нас обох. Бувай! Ви вважали, що можете маніпулювати мною? Дуже мило. Я на 10 кроків попереду. Ви не схильні довіряти, правда ж? Ви можете довіряти мені? Локі, я дослідив кожен момент твого життя. Ти встромлював ніж у спину буквально 50 разів. Я більше так не буду. Локі, дивіться в озвученні від «Цікава ідея» з 11 червня. Ванда і Віжен. Ми незвичайна пара, чи не так? У нас немає ані річниці, ані нашої пісні, ані обручок. О, це можна виправити. І жили вони довго та щасливо. Студія Марвел. Вествію тепер наш дім. Я хочу, щоб ми були звичайними. Ми будемо. Вандо, твій живіт виріс. Життя у передмісті минає швидше. З 15 січня. Здорово, малята. Тітонька Агнес вже тут і має для вас сюрприз. Давайте спробуємо ще раз. Досвід нового бачення. Хто ти така? Я не знаю. Реальності. Тут відбувається щось дивне. Ми просто не знаємо, що буде далі. Ванда Віжен. Господи, якого біса, бляха? Усе під контролем, немає всеохоплюючого почуття люті? Ні, нормальний рівень люті. Ти повертаєшся у звичайну подобу, коли спиш. Клаксон був обов'язковий. Для приколу, звісно. Тебе очікує багаторічна подорож. Так. Хто твій найкращий друг? Ніккі. Спандекс. Спандекс твій найкращий друг. Бути галком вимагає балансу. Тобі треба багато чого навчитися. Так! У мене все це чудово виходить. Якщо ти захочеш повернутися до звичайного життя адвоката, я поважатиму це. А він не це хотів сказати. Виробництво студії Marvel. Купа ексцентричних надлюдей повилазили ні звідки. Ми посіємо розбрат між ними, а я хочу, щоб жінка Галк керувала цим. Дженніфер Уолтерс. Намасте. У мене серйозний конфлікт інтересів. Цей чоловік намагався вбити мого брата Брюса. Та це нічого. Від студії Марвел. Людям не все одно тільки тому, що я представляю Еміля Блонські. Гадаю, їм не все одно, бо вони такі, гей, ця дівчина зелена. Джен, до справи. О, Боже, мені так подобається цей прикид. Я цим не пишаюся. 17 серпня. Міс Уолтерс, ми підпорядковуємося вищій силі. Наш всесвіт знаходиться на краю прірви. Я адвокатка. Роблю все за уставом. А, книги Вішанті. Ні, книги американських законів. Наступна велика подія. Подобається тобі це чи ні? Ти тепер супергероїня. Зробімо це. Наближається. Пам'ятаєте такого друга зі старшої школи? Який був набагато крутіший, привабливіший, ніж ви. На ньому була вся увага. Це я. Здається, я заздрю. Я справді це відчуваю? Жінка Галк. Адвокатка. Прем'єра 17 серпня.